Друзі, усім привіт! Як ви бачите зараз на задньому плані, ми разом з вами сьогодні в Луцьку. Автомобілів є багато, тому ми сьогодні поблукаємо, глянемо, що продається. До речі, ринок живий, бачите, на задньому плані. Глянемо, що продається, ціни, і ще також, як завжди, відкриємо декілька різних тем. Теми будуть саме про автомобілі, і завжди відкриваємо те, що ви мені задаєте в коментарях, чи пишете мені приватно на Viber. До речі, мій номер телефону, друзі, зараз в кадрі, кого цікавить, телефонуйте, я завжди відкритий, номер телефону завжди є доступний. Все, а ми розпочинаємо. Так, друзі, поїхали. Значить, що у нас перше? Це у нас Шкода. Давайте покажу інформацію. Друзі, можливо, трішки так, щоб ми дуже довго не затримувались, я буду розповідати вам інформацію про авто, а саме запитання, які ви мені задаєте, буду показувати картинку. Якщо хтось не встигає прочитати інформацію, то ставимо на паузу. Друзі, значить, які зазвичай є запитання? Запитання є такі, що хочу придбати автомобіль, чи автомобіль буде на ринку. Ви знаєте, такої інформації я, ні ви, ніхто не знає. Чому так є? Так воно є, тому що на автомобілі, які приїжджають на ринок, вони немає якоїсь бази, та, що власник дзвонить там кудись чи десь фіксує, що я буду на ринку, і це видно. Потрібно фізично прийти, перейтися по автомобілях, проаналізувати, що продається, і тоді вже розуміти, що і як. Ось така інформація. Тому так воно все зараз виглядає. Звичайно, що треба розуміти одну просту річ, що автомобілі, які продаються в Луцьку, це автомобілі, які привезені з Європи. Скажімо так, 90% автомобілів з Європи. Що таке Європа? Європа – це є кузови універсали, бачимо зараз в кадрі. Та? Європа – це є дизель і це є механіка. Звичайно, не може бути так, що всі їдуть однакові дизельні і однакові механіка. Та? В даному випадку ми зараз бачимо дизель. Звичайно, приїжджають і на бензині, просто потенційно їх є менше. Чому так є? Тому що в Європі їх є менше, відповідно, так воно склалося. Звичайно, розуміємо, що це впливає ще й географічне розміщення Луцьку. Луць знаходиться близько біля митниці, і тому все, що заїжджає, всі автомобілі вони попадають сюди спочатку, ну, а потім вже роз'їжджаються по всій Україні. Тепер давайте два слова ще ми ще за Франківськ навіть і не згадували. Ще два слова про Франківськ та Львів. Там продаються автомобілі, які, якщо брати Львів, 50 на 50 Америка. Америка дає можливість придбати автомобілі, власне, не в універсалі, а в седані і на автоматі. Тобто більше таких автомобілів. Ну і, звичайно, бензин. Франківськ приблизно те саме, тільки Франківськ також, в них є ще й багато кросоверів. Кросоверів тут теж є, але не так багато, як, скажімо, у Франківську. Та? Ну і Львів також, до речі, також у Львові є кросовери. Це є факт, і тому це треба розуміти. Тому кожен, коли ви збираєтесь кудись їхати, а саме на ринок, потрібно розуміти, що факт залишається фактом, що ніхто не буде знати по факту, який автомобіль буде на ринку, бо все-таки так, воно є реально так, що коли ви приїжджаєте за машиною, легше вибирати завжди з великої кількості. А якщо ви обираєте автомобіль один з одного, може бути, що все буде добре, це також реально таке може бути. Тому виключати, що зовсім якогось автомобіля ви тут не купите, а вам дуже близько і зручно, комфортно приїхати в Луцьк, все-таки на ринок, як кажуть, нікого не відмовляє. Тут це нормальна практика, нормальний досвід. Тепер далі. Наступне таке питання. Завжди хочеться відкрити момент номерів. Як ми бачимо, з номерами все є так, що тут автомобілі приїжджають, вони стоять на номерах на транзитах. Що це означає? Це означає, що автомобіль було придбано в Європі, але розмитнено на фірму. Фірма вам виписує договір купівлі, і ви з цим договором купівлі йдете в сервісний центр, ну, МРЕО, так по-звиклому, та, і вже ставите на себе на облік. Але недавно була дуже складна ситуація. Це, власне, тут, в Луцьку, придбали автомобіль самі люди, правда? Я маю на увазі без експертів, бо я завжди кажу, експерта потрібно брати.
який би він не був, не факт, що ви можете до мене звертатися, будь-який експерт, який має досвід, він вам подивиться автомобіль. Якщо він не побачить якоїсь там резиночки, ну все рівно він побачить, якщо нормальний експерт, він побачить, яка ситуація з кузовом і що і як. Але суть, історія така, що це відео зараз є опубліковано в інтернеті, це його публікував мій товариш, блогер Роман Колісник. Що відбулося? В двох словах розповім, поки в нас є ще час. Відбулося те, що було придбано людьми автомобіль, який, як виявилось, не змогли поставити на облік. Що було далі? Звичайно, що ніхто в це не міг повірити, автомобіль там був по ціновій політиці в районі, якщо я не помиляю, 6 тисяч. І коли подзвонили до продавця, продавець сказав, що навіть не вірив, це таке, каже, такого бути не може. Каже, машина там вартує $1000, хто би там її переварював. Так вийшло, що переварено було, сам номер знаходився зі сторони пасажирських дверей. І коли вже його там вскрили, оце все, то прийшлося відкрутити двері, і тоді вже побачили шпаклівку, і був варений саме номер, тобто табличка. Саме цікаве, що по всіх підключалися до комп'ютера, комп'ютер, він номер, все показував, що все добре. Тобто це треба було все перекинути на автомобіль, мозги, щоб це зробити. Для чого це було зроблено, нікому не зрозуміло на таку машину. Друзі, стоїть наступне питання. Люди придбали такий автомобіль, що робити далі? Звичайно, що люди сконтактувалися із продавцем, продавцю розповіли. Продавець не повірив спочатку, сказав, хлопці, давайте мені фотографії, я не можу в це повірити. Йшов на зустріч, що давайте зустрінемось, я вам поміняю цей автомобіль. І, звичайно, він був в шоці. Там вони зустрілися, він сказав, беріть інші, там, якщо я не помиляюсь, вони поміняли на сценік. Друзі, трішечки позвонили до мене, і за цих декілька хвилин вже навіть сонечко привстало. Суть яка, ніхто не міг очікувати, що від таких автомобілів, які тільки проїхали кордон, що може бути якийсь такий момент, що там буде переварений номер. Звичайно, що тут такі речі ніхто, в принципі, нема логіки. Тобто ні ціни немає автомобіля, нічого, щоб це робити. Тому поки що там відбулося, це не зрозуміло. Але розуміємо одну просту річ, що дуже рідко трапляються такі випадки. Я в своїх попередніх відео вже розповідав, як людина також купила, але там по генеральному дорученню на наших номерах був такий автомобіль, який прийшлося також був перебитий. Хлопчина також сам собі приїхав, написали генеральне доручення, 21500 дав, а як виявилось, також були перебиті номери. Там чіткої історії я не знаю, але була така сама ситуація, трошки може інша, але суть проста. Неприємна ситуація, з якою треба щось також робити, але там було все сплановано. Тобто вже цього продавця ніхто не міг знайти, тому там все по-іншому. Дивіться, в принципі, по-простому є просте лікарство. Давайте ми перейдемо на цю сторону. Є просте лікарство, як з цим бути і що з цим робити. Звичайно, що автомобіль по-правильному, власне, він номера, оці всі речі документальні, вони саме правильно, коли ви приїжджаєте, ви знайшли автомобіль, перевірили його стан, все нормально, ви його переоформлюєте на себе, і тоді у вас все добре, вам дали техпаспорт, реєстраційний документ, давайте правильно все, і тоді у вас все ок. Як можна не перереєстровувати, бо на сьогоднішній день це так у нас трішечки склали з обставини, що нова влада підкоректувала ситуацію в перереєстрації. Якщо колись це можна було зробити за одну годину і це успішно працювало, то зараз, останні вже півроку більше, просто так за одну годину піти перереєструвати, такого, на жаль, варіанту немає. Потрібно на це потратити 2 дні. То що робити, в принципі? На свій страх і ризик купляти автомобіль на червоних номерах, в принципі, дуже багато автомобілів продавалося, і такого ніколи не було, бо останнім часом воно всі розуміли, що це автомобіль пригнаний з Європи, ніхто там таким не займається, і автомобіль має бути чистий.
Але бачите, як практика показує, завжди треба перестраховуватись. Так як це робити? А це робити, в принципі, можна, і це робиться дуже просто. Якщо ви вже обрали автомобіль, все вам подобається, та ви там заїхали чи на сервіс, чи, ну, в принципі, людина, яка займається підбором, вона це, в принципі, має бачити, але все-таки, ну, ця людина не криміналіст, тобто вона дивиться стан машини. Так само, як і на сервісі, та вони подивляться і цей, ну, суть. Правильно, це є люди, які конкретно відповідають за такі речі. Це в сервісному центрі, ну, МРЕВ, так як люди ще, бачу, звикло про це говорять, саме МРЕВ називають. Це ви їдете до експерта-криміналіста, він вам оглядає автомобіль, ціна питання в касу 200 гривень. Тобто ви готові придбати автомобіль, трішки голос в мене сів, готові придбати автомобіль, і ви кажете: добре, я готовий в сервісний центр, там, до речі, без черги, заплатили в касу 200 гривень, експерт оглянув, поставив мокру печатку, дав вам, дійсно, я кажу, підтверджуючи документ, що там все добре, і ви вже спокійні, і все. По часу це швидко, єдине, що треба потратити трішечки, щоб все-таки поїхати туди до експерта-криміналіста. Це є конкретно його робота, це може робити тільки він. От тому такі реалії. Тому, насправді, щоб забезпечити себе від цього, треба потратити час і 200 гривень. Ви знаєте, іноді буває, що люди поспішають чи ще щось, і це не роблять, і в основному і все добре. Нема такого, що погано. Все, в принципі, добре проходить. Але, бачите, все-таки трапляються випадки, коли ніхто не розуміє, що відбулося, так як в ситуації в Романа Колісника, який це все зняв і показав, він молодець, до речі, що розкрив цю тему, що, ну, як кажуть, ми завжди, знаєте, я кажу, коли все добре, розслабляєшся, а все буде добре, все так і має бути, в принципі, машина завжди чиста, вона проїхала тільки митницю. Добре здоровечка, хлопці. Люди вітаються. Тут треба просто розуміти, що, як завжди я кажу, вірити можна всім, але перевіряти автомобіль потрібно. Чи це продає сусід дуже хороший, чи хто би не продавав. Автомобіль має бути перевірений людиною, як експертом виїзним. Має бути перевірений, якщо не виїзним експертом, на сервісі. Взагалі ідеальний варіант. Приїхати на сервісі, просто є свої недоліки. Це те, що автомобіль потрібно записатися, приїхати на якийсь день, за цей час він може бути проданий, тобто до сервісу він може не дочекатися, особливо, коли автомобіль є якісний, хороший, такий, як нам треба. Так? Тобто тут є такі речі, це факт, таке буває. Тому і є виїзні експерти, які вам подивляться. Якщо експерт толковий, то, в принципі, він вам підкаже, як це все робити, і як воно все є. Друзі, як кажуть, дякую, що ставите палець вгору, що дивитеся. Не забуваємо підписатись на канал, хто ще не підписаний. Усім успіхів, бережіть себе.